Начальник Чернівецького прикордонного ЗОУ, начальник прес-служби Сергій Бруко. Сьогодні на митному пості Чернівці прикордонниками та митниками було виявлено іноземця, який приховувався серед вантажу овочу. Чоловік, а саме громадянин Ірану, незаконним шляхом під час погрузки овочу у рефрижератор забрався туди та, сподіваючись, що прямує до Німеччини, 3 доби перебував в транспортному засобі. Відчувши відповідні погодні умови, а саме холод, чоловік зрозумів, що далі терпіти неможливо, і це, скоріш за все, йому спасло життя. Оглядаючи сам транспортний засіб, оглядовою групою з числа прикордонників та митників, все ж таки, на щастя цього чоловіка, було його виявлено. На даний момент він знаходиться в пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. Йому надана відповідна медична допомога. В разі будь-яких звернень ще за медичною допомогою, йому вона буде обов'язково надана. На даний момент також тривають ідентифікація даної особи. Здійснюється збір інформації відповідно для встановлення всіх обставин правопорушення. Вже в подальшому за рішенням суду, скоріш за все, чоловіка буде направлено на його батьківщину. Я вам допоміцю вести. Ноги не йде. Зараз ми питаємо, чи треба йому допомогти, щоб воно допомагає. Треба, коли хтось знає, на якому язикі спілкується. Далі, вище, може ще хтось є. Бачом. Карта, тут нереально. Ір? Звідки гиниш? А, не зуй. Турція, Сирія, Іран. Що?